Цей кучерявий кабан Федір із такою ж кучерявою Льохою Купавою – родоначальники сімейства свиней породи угорська мангалиця, розповідає їхня господиня Людмила. Цих свиней виробляють хамон. Сало з прослойками м'яса. Дуже таке м'яке на сковорідці, виходить кольору мрамора. Людмила каже, свиніці суто травоїдні, рідкісні, в Хмельницькій області їх розводять всього 2 господарства. Єдиний недостаток, що вони вирують все, що тут ще років 50 було під землею. Вони до такої степені риють і все трощать, що ми не встигаємо просто рахувати. В господарстві Людмили та її чоловіка свині більше незвичні для Хмельниччини порід. В'єтнамські, кармал, мангалиця, дюрок, макстер та мішані, ланграс і п'єртрен. А так утримують вагітну Льоху перед пологами в спеціальному станку, щоб мати не травмувала своїх малюків після їх народження, каже Людмила. Ця дівчинка наша вагітна, це порода кантор. 20-го числа приблизно в неї срок на опорос. Цей станок був куплений за кошти грантові. Ще один станочок також був куплений за грантові кошти. Гроші, розповідає Людмила, це 100 тисяч гривень з бюджету Хмельницької громади, які жінка виграла на битві стартапів на розвиток свинарства. Теперішня підприємиця, яка до того працювала фельдшером на кілька сіл, розповідає. Я за 2 ночі написала той бізнес-план. Їдемо ми вже на цю саму битву в стартапі. Скільки років я старалася поправитися, за тих пару днів все я скинула. Боже, боюся, слово за слово якось, одне щось забула, щось не забула. І тут вже оголошують результати. 5-те місце на Гребельна Людмила. Я, чесно кажучи, не повірила. Із її слів, за грантові гроші купили чимало чого. Корми тваринам, які з'їдають тонну зерна за місяць, станки для опоросу, генератор. Якщо йде відключення світла, поросятка просто-напросто можуть замерзнути. Ми опалювали буржуйкою світло, ми включали від цих фонариків всяких, то якось спасалися. Людмила розповідає, роботи в неї побільшало в рази, буває важко, як от кожного разу після російських атак, коли не тільки вилітають шибки в хаті. Худоба дуже стресувала. В нас, виходить, там, де були свиноматки, в нас вибило хвилею двері, породилися мертві поросята. На битву стартапів цього разу з бюджету громади виділили 1 мільйон гривень на 5 призових місць, одне з яких посіла Людмила Нагребельна, розповідає начальниця управління економіки Хмельницької міської ради Наталія Сахарова, яка каже, битву стартапів започаткували в 2019 році для стимулювання розвитку підприємництва. 5 призових місць. 4 з яких взяли виробники дронів. Я сподіваюся, що її історія успіху надихне багатьох мешканців громади започатковувати власну справу, розвивати її, а також масштабувати. Людмила каже. Я не шкодую. Я тут відпочиваю. Я не знаю, як можна відпочити на морі. Я не уявляю цього. Як можна відпочити на морі, я не знаю. Я коли приходжу до худоби, вони в мене абсолютно цей стрес знімають. І все. У планах подружжя купити 3 приміщення напівзруйнованої колгоспної ферми, щоб там розводити худобу – свиней, кіз, телят. Поки, каже, грошей бракує та згодом сподівається на прибутки від тваринництва. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Суспільне новини. Хмельниччина.